Ольга Тарасюк з Миколаєва смакує норвезьке морозиво. Як поводитися з обгорткою, знає. Підказка на упаковці. Спеціальне маркування вказує, коробка сортується як папір, інше – як залишкові відходи. Цей контейнер я викидаю харчові відходи, і в мене є спеціальні пакети, які переробляються. Тут я складаю папір. Далі в нас змішане сміття, пластик, скло та метал. В окрузі Вестфол у кожного виду побутових відходів свій сміттєвий бак. Плата за вивіз відрізняється в муніципалітетах. Наприклад, ціна з одного домогосподарства в Холмстранд-комуні – 3750 крон на рік. Це понад 10 тисяч гривень. Ти швидко звикаєш до того, як сортувати. Головне – собі зробити спеціальні контейнери так само вдома. Коли йдеться про скло, метал чи папір, важливе правило – все має бути порожнім, перш ніж його викинути. Упаковку необхідно промити. Теж стосується й пластику. Йому дають нове життя. Забирають непотріб за графіком. У спеціальному застосунку можна переглянути дні збору сміття, у додатку і короткий посібник із сортування. Якщо вам потрібні нові пакети для відходів їжі, ви можете прикріпити ось такий пакет до відповідного контейнера, і наступного разу, коли забиратимуть сміття, ви отримаєте новий рулон. Щоб банки та пляшки не стали сміттям, у Норвегії працює депозитна схема. Купуючи напій, ви платите за тару заставу. Повернувши пляшку, отримуєте гроші назад. За півлітрову – 2 крони, за більшу – 3. Щорічно переробляють понад мільярд банок. Річне скорочення СО2 – 200 тисяч тонн. Це можна порівняти з викидами від 150 тисяч автівок. У спеціальні текстильні контейнери можна здати старий одяг. Його сортують і відправляють в норвезький секонд-хенд, за кордон або на переробку. Сміття, яке не можна відсортувати вдома, люди самостійно везуть на станції переробки. Вони у кожному муніципалітеті. Тут приймають деревину, меблі, будівельні матеріали, електроніку, побутову техніку, садове сміття. На таку станцію відходи здають безкоштовно, але є винятки. Наприклад, у Вестволі за двоспальний матрац доведеться заплатити 180 крон. Це понад 600 гривень. А кубометр негорючих відходів коштує 500 крон. У гривнях – практично 2000. Кошти, які жителі платять за вивезення сміття, йдуть на його подальшу переробку. Щоб зберегти низьку плату за утилізацію, необхідно правильно сортувати відходи. Якщо ми прагнемо до замкнутої економіки, важливо, щоб ресурси залишалися в обігу. У Норвегії способи переробки відходів різняться. В окрузі Вестфол харчові відходи переробляють в біогаз, біодобриво та відновлюваний вуглекислий газ. Їх потім використовують як паливо або підживлення для ґрунту. Сміття – важливий ресурс, якщо ми хочемо зберегти нашу планету. Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».